Громадські активісти чекають обіцяного міською владою спецодягу для водіїв громадського транспорту. З цього приводу в соціальних мережах свій пост розмістила активістка, яка пильнує роботу автобусів та тролейбусів. Тетяна Романова сфотографувала звичне вбрання чернігівських водіїв та обурилася, що чернігівців вони возять одягнені в пляжному стилі. Самі ж містяни хочуть бачити водіїв охайними. Ну, не майки, звісно, рубашка з коротким рукавом, ну, мені кажеться, голубая. Може, того, що я люблю голубий цвіт, не знаю. Ну, і чорненькі брюки, або навіть шорти, там все одно не видно. Ну, мені кажеться, щоб рубашечка була. Враховуючи стан маршруток і стан транспорту, то, в принципі, це абсолютно нормально. Якби в нас були гарні, красиві нові автобуси, ну, можливо, тоді можна було б говорити про білі сорочки і так далі. А коли людина в плюс 35, плюс 40 їде в старій розбитій маршрутці, ну, якщо їй так зручно і комфортно, то не це, мабуть, головна проблема в комунальному транспорті. В принципі, не дуже добре, тому що, я так думаю, навіть ці всі літні шльопки, все, это, я думаю, мешает водителям просто-напросто при вождении. Поэтому негативно, наверное. Ну вот, чтобы все равно они даже себя уважать будут больше. Любая форма к чему-то обязывает, мне кажется. В управлінні транспорту телефоном пояснюють, єдиного однострою для водіїв не розробляли. Втім, кажуть, правильно вдягатися своїх працівників мусить привчати перевізник. Є наказ, є договір про обслуговування. Згідно договору і наказу управління, вони повинні бути одягнені в футболки або сорочки світлого або темно-синього кольору. Спеціалісти управління транспорту виписують акти та протоколи, коли помічають вульгарно одягненого водія. Та покарання за це на розсуд власника маршруту.